зоні АТО ситуація напружена. Троє українських армійців сьогодні загинули. Вранці терористи обстріляли з мінометів наші позиції у селищі Піски. Кулі вразили двох бійців батальйону «Дніпро-1». Один помер на місці, другий – у лікарні. Також при розмінуванні підірвалися двоє українських саперів. Одного медики врятувати не змогли, другий – у тяжкому стані. З опівночі бандити практично постійно обстрілювали Піски, Опетне і Мар'їнку. А напередодні вперше за три місяці від атак найманців постраждало селище Тошківка Луганської області. Поранено двох цивільних – хлопця і літню жінку. Подекуди пошкоджено газо- та електропостачання. Тривають ремонтні роботи. Також під обстріл потрапила і станиця Луганська. Тут поранено нашого бійця. Загалом за добу ворог нападав кілька десятків разів. В районі селища Золоте диверсійно-розвідувальна група противника намагалась проникнути на нашу територію. Проте була виявлена одним з підрозділів сил АТО. Зав'язався бій, у результаті якого ворог відступив. Загалом з опівночі до 18-ї години бандити понад 40 разів порушили режим припинення вогню. Не припиняють терористи гатити по Авдіївці, причому з важкої артилерії. Тут майже немає спокійної днини. Крім того, до селища постійно вдираються диверсанти, намагаються потрапити у тил до українських армійців. Позиції терористів усього за кілометр від наших, тож усі стежки на околицях заміновані. Ходити можна лише чітко визначеними маршрутами, які встигли перевірити наші сапери. Тому місцевим мешканцям, яких в Авдіївці майже 10 тисяч, живеться важко. Пану Едуарду Басуріну. Ну, це якийсь начальник воєнний у них в ДНР. Я не знаю точно, який. Полковник чи підполковник, чи що. Він говорив, вот, ми інфраструктуру не бомбим. Спасибо, що ви так пенсіонерів любите, уважаєте, і що ви так нас уничтожаєте.